Вітаю всіх глядачів телеканалу РТБ. Сьогодні на студії кандидат у президенти України Юлія Тимошенко. Доброго вечора. Добрий вечір. Юлія Володимирівна, сьогодні увага всієї України прикута до подій на сході нашої держави, де озброєні терористи захоплюють одне місто за іншим. Ви звернулися до українського народу з закликом вступати до руху опору. Хотілося б почути більше, що це за утворення, що це за організація і, власне, наскільки законними є такі підрозділи? Ну, ви знаєте, перед тим, як відповісти на запитання, я хотіла би привітатися з усіма, хто зараз дивиться нашу програму. І хочу подякувати всім, без виключення українцям, які в той час, коли я була за ґратами, молилися за мене, за моє звільнення, підтримували, очікували і покладали надії. Я хочу вам сказати, що якраз завдяки вашій підтримці, завдяки вашим сильним молитвам, завдяки вашій боротьбі на Майданах, ви і Україну звільнили, і відкрили двері в моїй в'язниці. Я в неоплатному боргу перед кожним з вас. Я в неоплатному боргу перед всіми нашими славними доньками і синами, які загинули під час нашої революції. Я кожну хвилину часу буду пам'ятати про ці жертви, буду дякувати вам за цей захист і буду робити все для того, щоб ви на своїй рідній землі почували себе впевнено, вільно і щасливо. У мене немає іншого сенсу життя, немає іншої мети в житті. Я буду вам служити, я дуже вам всім дякую. А що стосується подій, які відбуваються на Сході, то ми мусимо реалістично і чесно оцінювати ситуацію. По-перше, це не окремі терористичні акції, які проти нас проводяться. Це не диверсійні дії. Це не оголошена, але фактична війна нового типу, яку Росія розпочала проти України ще в Криму. Вони діють дуже і дуже цинічними методами. Вони направляють для захвату приміщень спочатку цивільне населення, як такий живий щит, жінок, літніх в тому числі, молодь, іноді навіть дітей. І вони показують це як ідеологічна підтримка їх терорам, їх війні, їх агресії. Так захоплюється приміщення. Але в той же час, коли йде війна, ми мусимо також чесно собі визнати, що за останні 4 роки практично Путін готувався до цього захоплення. Він стратегічно планував захват України. Він знав, що Янукович практично не має шансів перемагати. І він знав, що якщо він не захопить Україну, Україна стане європейською сильною державою. Нам зараз практично мстять, це помста за нашу революцію, це помста за право стати частиною об'єднаної Європи. Це помста за право більше не рахуватися з Кремлем. Розумієте? Але в якому стані через 4 роки правління Януковича ми отримали армію і Службу безпеки України? Хочу нагадати, що, в принципі, нова влада знаходиться всього 2 місяці на своїх посадах. За 2 місяці вона не могла ні армію зруйнувати, ні СБУ, ні практично нашу боєздатність. 4 роки до того Міністерством оборони України правив громадянин Росії, ставленик спецслужб Росії. І коли ми вивчили всі документи і подивились на стан армії, за 4 роки вони її практично ліквідували. Боєздатність – ноль. І саме головне, що і склад армії настільки деморалізували, що вони зараз не готові йти класти свої... Не всі, я не хочу образити наших військових, тому що є люди патріотичні, є сильні, є такі, як Мамчур, є такі, як... Скажімо, той міліціонер, який не дав зняти прапор в Горлівці ціною власного здоров'я, є прекрасні люди. Але загальна ситуація дуже важка. Службу безпеки України останні роки правління Януковича очолювала людина, яка на лацкані носила значок Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Розумієте? Відверто. І те, що залишилося зараз, за 2 місяці не поправиш. І саме тому ви правильно задали питання, який вихід, коли не можуть силові структури виконувати свої функції, тому що вони свідомо знищені. Тому я хочу звернутися зараз до всіх. Сьогодні ми оголосили рух опору агресору
війні, яку нам оголосила Росія, рух опору Кремлю і їх окупації. Це рух опору, який підніме народ. Я сьогодні закликала до мобілізації тих людей, які мають військовий досвід, які приймали участь в військових діях в гарячих точках планети, в тому числі як місії від Організації Об'єднаних Націй. І я вважаю, що якщо такі люди добровільно прийдуть в бригади територіальної оборони, це законом передбачено таке формування бригади територіальної оборони, і вони як патріоти готові будуть вже заздалегідь віддати своє життя за Україну і мають досвід ведення військових дій, і їх не треба вчити, я переконана, що це якраз та армія, яка сьогодні потрібна Україні. Сьогодні я звернулася, дала всі відкриті телефонні номери, куди можуть звернутися ті люди, які зараз в резерві, але ті, які готові захищати Україну. Це повністю ми діємо в межах закону. Є закон про оборону і указ президента, який визначає такі бригади територіальної оборони. Вони повністю координуються з армією. Це не махновщина, не партизанщина, це не дії всупереч владі. Але сьогодні очевидно, що тільки патріотичні, глибоко віддані Україні, добре навчені військові можуть захистити Україну. І в лобову атаку не треба, вводити один одного в оману. В лобову військову повномасштабну операцію Україна йти не має права. По-перше, тому що не дуже рівні сили, і треба чесно про це говорити. А по-друге, там частина мирного населення, яке, можливо, революційно налаштовано на Сході, їх небагато, але вони є. І йти і стріляти, а вони щитом тримають цих людей, дуже важко. Потрібні такі самі симетричні дії, які застосовує російський окупант. І до таких симетричних дій ми будемо найближчий час готові. Тому все в межах закону – раз, в координації з армією – два, дуже добре організаційно підготовлено – три, і це буде базуватися на досвідчених патріотичних людях. Тому хто зараз мене чує і хто може себе віднести до саме таких патріотів України, я прошу, телефонуйте на нашу телефонну лінію, яка йде сьогодні по всім каналам телебачення. Не так давно ви особисто... Я хочу, ще вам сказати. Сьогодні дуже велика кількість людей просто боїться війни. Просто живе в певному такому психологічному важкому стані, що ось-ось країна буде захоплена. Я хочу вас заспокоїти. Сьогодні ми не самотні. Сьогодні з нами весь світ демократичний, весь Європейський Союз, Сполучені Штати. І Росія, коли вона ступила крок на територію Криму, вона потрапила в пастку, яка сьогодні захлопнулася. Розумієте, вони не можуть вже звідти вийти. І поки демократичний світ не закінчить з режимом Путіна в Росії, демократичний світ вже не зупиниться. Їх твердо взяли в обійми, і Україна стане початком кінця режиму Путіна. От я хочу, щоб ви це відчули. Україна виконує зараз дуже особливу місію. Вона не тільки себе зараз ставить на ноги сама. Вище, дорогі мої українці, сьогодні і в Росії режим припинити і замінити на демократію дистанційно. І в пострадянському просторі прийдуть фундаментальні зміни. І це буде все робити Україна. Тому з впевненістю дивіться в майбутнє. У нас прекрасне майбутнє. У України прекрасне майбутнє. Не так давно ви були на Східній Україні, спілкувалися особисто з людьми, які захопили приміщення Донецької обласної державної адміністрації. От ваші враження, а що це за люди? Чого вони хочуть? І зараз лунають заклики почути Донбас. Та? Натомість кажуть навпаки інші речі, що непогано було б і Донбасу послухати, чого хоче, чим живе Україна. Я була і в Донецьку, і в Луганську, і в областях, де захоплені ці і міста, і адміністративні будівлі. Я була практично разом з ними, там, з тими, хто захопив. І можу вам сказати, що там чотири категорії людей. Перша – це безпосередньо спецслужби Росії, і там вони не приховуються. Вони навіть показують посвідчення, і це добре навчені вбивці,
яких натравили на Україну. Друга категорія людей – це так звані тітушки, тому що, я говорю, тому що ви знаєте просто їх по цьому імені. Вони готувалися на вибори 2015 року по всім регіонам України для того, щоб прикрити фальсифікації, які Янукович готував для виборів 2015 року, президентських. Але їх потім використали під час революції, а зараз їх практично оплачують і використовують для такого додаткової присутності людей на підтримку цих спецслужб Російської Федерації, тобто диверсантів. Третя частина людей, і це дуже цікаво, це спеціальні групи людей, які фінансуються п'ятою колоною всередині самої України. Це, знаєте, та олігархія, яка розраховує на те, що дестабілізуючи центральну українську владу, вони щось для себе виторгують. Або зміни до Конституції, які дадуть їм перетворити області в такі самостійні феодальні князівства, де вони будуть практично розпоряджатися і ресурсами, і людьми. Хочуть такого, знаєте, рабства собі над територіями. Тому треба просто визнати, що Янукович пішов, а оця вся олігархія, вона практично залишилася. І вона сьогодні фінансує в тому числі агресію проти України. А остання група людей – це прості пересічні дончани і луганчани, які просто незадоволені, які відчувають себе кинутими, які хочуть змін, їх просто сьогодні використовують для того, щоб підтримувати ці сепаратистські рухи, використовуючи їх невдоволення, їх розгубленість і їх безнадьогу. Що я роблю? Я намагаюся відділити отих людей в переговорному процесі звичайних громадян, які мешкають сьогодні на Сході, від реальної агресії, від диверсантів, які сьогодні використовує Путін для своїх амбіційних планів щодо захоплення України. І мені вдається це зробити. Після певних розмов оці люди, яких як масовку використовують, вони повертаються додому. Я хочу, щоб диверсанти Путіна залишились самі, щоб їм не було на кого спиратися. Щоб їм не було, як маніпулювати і казати, що це громадянська війна, і що громадянська війна, вона зараз ініційована самими громадянами України. Я хочу розбити цей міф і залишити окупантів самотніми, окремо від українців. Тому діалог потрібен. Я дуже прошу зараз Західну, Центральну Україну з великою любов'ю і розумінням віднестися до українців на Сході. Які б емоції у вас зараз не викликало це? Ми єдиний народ. І якщо ми любимо свою державу, ми зобов'язані просто любити, знаходити в своєму серці любов один до одного. І тому підтримайте їх зараз. Підтримайте наших українців на Сході. Їм конче потрібна ваша підтримка. Коли Львів один день заговорив російською мовою для того, щоб продемонструвати цю єдність, на Сході настрої змінилися за декілька годин. Ви можете все. Просто зробіть це і все. Ви згадали про діалог. Люди на Сході вимагають, зокрема, другої державної статусу російської другої державної мови. А наскільки тут можна зайти далеко на зустріч? Власне, так само те, що стосується федералізації. Які можуть бути кроки? Ну, дивіться, моя позиція дуже чітка, єдина державна українська мова, і тут ми не можемо переступати цю межу. Але існує в Україні закон про регіональні мови, який прийнятий, який працює, і який дав певну мовну свободу на Сході України. Тобто місцеві органи влади можуть прийняти певне право людям спілкуватися російською або мовою інших нацменшин. Я вважаю, що цей закон треба залишити в силі, і на Сході люди це сприймають. Тому не треба зараз на мовних питаннях робити знову розкол країни. Кожен, хто зараз піднімає мовне питання, просто не розуміє, що проблематика зовсім інша. І що нам нав'язують це для того, щоб нас знову практично розривати на шматки. Зараз потрібно інше. Потрібна увага, потрібно слухати цих людей, які сьогодні обурені на Сході, треба їм протягувати руки, вони мусять відчувати оцю єдність, знаєте. Коли зараз починають з одного боку говорити сепаратисти, з іншого боку бандерівці, це просто, знаєте, така нетолерантність по відношенню один до одного. Ну, нам треба один одного полюбити і все.
Як ви розцінюєте зусилля міжнародної спільноти щодо врегулювання ситуації в Україні? І, власне, чи є вони достатніми, ці зусилля? Усі ці санкції, заборони на в'їзд певним чиновникам чи крупним бізнесменам, чи діють вони на Путіна? Я знаю, що сьогодні всім українцям здається, що все, що робить Америка, все, що робить Європейський Союз, що воно заслабке. От зараз є така загальна думка. Я знаю питання набагато глибше, що відбувається. Світ вже давно відчував, що Путін – це дискомфорт для світу. Тому що там велика корупція, тому що там авторитарний режим, тому що там немає свободи слова, тому що там авторитаризм. Але якось так воно було, все в гармонії певній. Прийняли Росію в G8, тобто велику вісімку, залучили їх до спільних вирішення спільних глобальних питань, але розповзалася по всьому пострадянському простору цей дух імперіалізму, дух диктатури, дух насилля, олігархії, і всі це розуміли. Сьогодні Путін практично дав право світу ліквідувати авторитарний режим в Росії. Світ цього шансу не пропустить. І те, що вони зараз набирають оберти в цих фінансових економічних санкціях, просто пам'ятайте, це тільки початок. І нам зараз потрібно в координації з усім світом робити все для того, щоб не дати Путіну підстави захопити Україну військовою силою в цілому. Я думаю так, що кожен місяць санкції фінансові і економічні будуть досягати таких рівнів, що вони вже будуть несумісні з стабільним фінансово-економічним життям режиму в Росії. Я переконана, що в Криму режим Путіна закінчиться. І світ його вже з обійм таких, знаєте, плотних не випустить. Ще таке запитання. Знаєте чому? Тому що Путін не з Україною воює. Він сьогодні зробив заявку на своє лідерство в світі, особисте, яке базується не на цінностях, а які базуються на терорі, на насиллі, на військових операціях і на переділі кордонів, на ігноруванні міжнародного права. Сьогодні Путін – це персональна загроза для світового порядку, який встановлений після Другої світової війни. І йому ніхто це не дозволить робити. Просто я хочу, щоб ви були впевнені. Вже годинник режиму Путіна почав відлік зворотній. І цей відлік завершиться так швидко, як ви собі не уявляєте. Україна буде цілісною, Крим буде нашим, ми поновимо повністю наші кордони. І Україна стане початком демократичної хвилі, яка поверне демократичне здоров'я і свободу всьому пострадянському простору. І, до речі, і світ почне Україна міняти. От настільки я просто так відчуваю і вірю в Україну. Зважаючи на вами це сказане, на цю позицію, на ці переконання, як ви вважаєте, чи варто нам взагалі вести якийсь діалог з керівництвом Росії? До речі, я знаю, що з декотрими своїми опонентами ви маєте кардинально різні точки зору стосовно того, чи вести діалог з Росією і яким чином саме його вести. Ви знаєте, що ми з Петром Порошенко прямо конкуруємо в цій виборчій кампанії, і ми маємо діаметрально протилежні бачення, як відноситися зараз до переговорів з Росією. По-перше, я категорично проти двосторонніх переговорів з Путіним. Я вважаю, що такі переговори не можуть проводитися в форматі сам на сам Україна-Росія, тільки в форматі Європейський Союз, Сполучені Штати, Україна-Росія. Там, де вже досягнуті Женевські домовленості, які Путін зобов'язаний буде виконати. Він не зможе довго тримати удар, і він зобов'язаний буде їх виконати. Петро Олексійович, він оголосив пропозицію Путіну публічно, щоб Путін назвав будь-яке місце, будь-який час, будь-яку дату, коли вступити в переговори. І Петро Олексійович хоче піти на двосторонні переговори з Путіним. Я просто добре знаю Путіна, добре знаю світ, який зараз з Путіним бореться, і знаю, які має козирі на руках України, щоб такі переговори вести. Я вважаю, що поки Путін не виконає Женевські домовленості, мається на увазі, не звільнить заручників,
яких він сьогодні тримає, не звільнить приміщення, які він заблокував своїми терористами, не відведе свої війська від кордонів, так як він пообіцяв в Женеві, жодних переговорів з ними вести не можна. І в цьому ми діаметрально розійшлися з Петром Порошенко. Я вважаю, що будь-які двохсторонні переговори зараз будуть схожі на капітуляцію. Це слабкість. Слабкість сьогодні недопустима. Путін розуміє тільки силу. І я хочу діяти з ним виключно з позиції сили, а не з позиції, що робити для того, щоб ви відвели війська. А він зараз ставить ультиматуми, Путін. Він говорить, будь ласка, змініть Конституцію по нашій пропозиції, от по нашому сценарію, по нашій концепції. От ми хочемо федералізацію, ми хочемо повну свободу регіонів, повну автономію. Тобто Путін хоче, щоб ми створили 25 автономних республік Крим. І щоб він потім цим зайнявся предметно. По-друге, він ставить ультиматум, щоб ми ніколи не вступали в Європейський Союз. Яке він має право так взагалі говорити з Україною? Далі він вимагає від нас, щоб був сформований уряд за його списком. Я просто хочу запитати, він що, хоче неоколонію створити в Україні? Він хоче такими ультиматумами, погрожуючи нам своїми збройними силами, примусити нас перестати бути незалежними? Так тому я говорю Петру Олексійовичу, ніяких переговорів. Я публічно до нього звернулася, до Петра Олексійовича Порошенка, відкликати цю пропозицію Путіну на переговори будь-де і будь-ким. От так. Вірю, що сила демократичного світу, сила західного світу поставить Путіна на місце і покінчить з його режимом з допомогою України. Ви декілька разів вжили слово «сила», так, характеризуючи ситуацію. Наскільки сильний президент за нинішніх умов потрібен Україні, зважаючи на те, що повноваження гаранта Конституції будуть дещо обмежені? Ну, по-перше, я підтримую обмеження повноважень президента. Тому що не може одна людина мати в руках абсолютну владу. Президент мусить бути підконтрольним. Я вважаю, що президент мусить бути сильним не своїми безмежними, безконтрольними повноваженнями, а силою любові до країни, силою духа, силою власного авторитету і, власне кажучи, глибоким знанням, що робити в Україні. Стратегічним баченням, як Україну ставити на ноги, як їй повертати цілісність кордонів, як повертати людям віру в справедливість. І хочу зразу сказати, що не тільки обмежити повноваження президента потрібно, а потрібно негайно прийняти закон про імпічмент і зробити реальні процедури імпічменту президента зараз, ще до того, як вибори відбулися. І я запропонувала такий законопроект. Тому що, якщо президента знову треба знімати революціями і знову пролиттям крові, то що тоді зміниться? Я вважаю, що от зараз треба, по-перше, всі гілки влади позбавити недоторканності. От президент ніколи свою недоторканність не здавав. Я зразу говорю, якщо недоторканність президента не ліквідують зараз, то треба її буде ліквідувати зразу після президентських виборів. Якщо народ України і Господь підтримає мене, і я зможу це робити, я буду ініціювати зняття недоторканності з президента, з суддів, ну і з тих багатостраждальних в лапках депутатів, які, ну, чесно кажучи, вже зовсім не так себе ведуть, як хотілося б. Наскільки легітимно це буде почувати, на вашу думку, новообраний президент? Адже, ну, бачимо, що в деяких східних регіонах поки що ситуація розвивається так, що там вибори президента можуть і не відбутися. І, власне, що ми можемо протиставити тим сценаріям по зриву виборів президента України? Ну, не секрет, що Російська Федерація хоче зірвати вибори 25 травня. Наше завдання – не за яких обставин це не допустити. Тому що обрання нового президента – це є фактор стабільності в державі. Це практично наведення порядку. Це повністю інша кадрова політика. Я не поділяю сьогоднішню кадрову політику. Вона страшна просто. І ці всі квотні розподіли, всі ці, вибачте, кулуарні домовленості, я цього не сприймаю і ніколи не сприйму. Тому хочу просто впевнено сказати, що після виборів президента в країні буде зовсім інша ситуація, в тому числі і з агресією Путіна по відношенню до України. Легітимний президент потрібний. Путін хоче цього не допустити,
Але я вам зараз говорю, у Путіна немає таких сил, щоб зірвати вибори в Україні. 25 травня вони відбудуться за будь-яких обставин. Схід України буде приймати участь в виборах настільки, наскільки зможе. Кандидат від партії регіонів Добкін, ну, любимо ми його, не любимо, але важливо, щоб він приймав участь в виборах, для того, щоб вибори були повноцінними, щоб всі політичні сили мали своїх кандидатів і щоб люди мали право вибору. Вибори будуть. І це початок становлення в Україні європейських цінностей, європейських стандартів і наведення повного і логічного порядку. От так я це сприймаю. Тепер трошки до інших тем. Зараз багато говорять про передачу більших повноважень на місця, так, навіть про ліквідацію обласних державних адміністрацій, районних, утворення виконкомів. Чи підтримуєте ви такі плани, зважаючи на те, що ситуація в державі, знову ж таки, дуже непроста, і якщо ми віддамо повноваження на місця, то чи просто країна не розсиплеться? Так, ви абсолютно правильно бачите ризики, і люди бачать ці ризики. Тому моя позиція така. Самостійність нашим містам, селам і селищам конче потрібна. Їм нарешті потрібно почати будувати своє життя самостійно з обраними керівниками виконавчої влади на місцях і з бюджетом, який вони зможуть самостійно формувати. Але це мусить бути дуже помірковане рішення. І воно мусить бути поєднано з призначенням префектів на область і на район, які будуть мати достатньо повноважень, щоб ніхто не зміг країну розвалити, щоб ніхто не міг її дестабілізувати, розбалансувати. І в той же час в цих змінах до Конституції залишається право у президента при мінімальному натяку на сепаратизм, на розколи, на що завгодно, просто розпускати ті місцеві ради, які займаються таким неподобством. Тому демократичні сили в парламенті не допустять прийняття такої конституції, яка буде основою для розвалу країни. Ніколи не допустимо. Країна буде унітарною, ніякої федералізації, і країна буде сильною. Ви вже трошки торкнулися теми змін до Конституції України. Які ще моменти принципові, якісь ключові, декілька варто, на вашу думку, так, внести? Я скажу про це. Знаєте, от що мене зараз непокоїть? Завершилася дуже важка революція. Країна принесла кроваві жертви. Всі знають, що країна зобов'язана змінитись. Тепер, як ми міняємо Конституцію? Перекидаємо владу від президента до парламенту, від парламента до президента, до місцевих, вибачте, в тому числі чиновників, да, і навіть, можливо, там і депутати, але вони ж теж не бездоганні. Чого не робиться сьогодні головного? І на чому я, як президент країни, буду наполягати? Влада, політики мусять побачити третього учасника цього процесу. Це громадянське суспільство, це люди. Ті зміни, які я бачила в Конституції, вони взагалі не враховують абсолютно нової сили, нового значення і участі в усіх процесах людини, громадянина і громадянського суспільства. Я вважаю, що потрібно давати людям право розпускати достроково парламент без втручання політиків. Щоб не було кровавих революцій, краще виборами достроковими, давати людям право відкликати президента хоча б раз на п'ятирічну каденцію власними силами, без втручання президента або парламенту. І те ж саме це стосується кожної обраної ради. Нам треба один раз дати людям таке право і більше його не забирати. Крім того, я вважаю, що ми мусимо принципово нових повноважень надати громадянському суспільству. Асоціації громадських організацій мусять мати право законодавчої ініціативи, мусять створювати такі антикорупційні бюро, чисте із громадян, чиста громадськість, люстраційний комітет, які будуть законами забезпечувати їх впливи на чиновників. Антикорупційне бюро мусить право вести слідчі дії по будь-яким корупційним справам і йти прямо в суд, без прокуратури і без міліції, тому що там теж корупція. Люстраційний комітет зобов'язаний мати право люструвати будь-кого, причому в імперативному порядку, якщо є докази, в тому числі, які мусять бути представлені до суду. Я хочу вам сказати, що якщо ми сьогодні знову залишимо тих людей, які проливали кров на Майдані і хто боровся, знову залишимо за скобками, то це буде повторення 2004 року помаранчевої революції.
От я вам хочу сказати, що ми можемо як завгодно перекинути владу в Конституції, але якщо ми з вами не дамо людям право, не зробимо їх права такими, що вони можуть забезпечити їх самі собі, без крові, і якщо ми не приберемо олігархію в країні, можна будь-яку Конституцію приймати, нічого не зміниться. У нас було безліч Конституцій, вже то туди, то сюди, да, з Конституціями працюють, але олігархія ж правила країною. Ми що, не знаємо, що олігархія фінансувала всі політичні партії, президентів, міністрів, місцеві, в тому числі, політичні утворення? Олігархія у нас владіє країною, вона править бал, і вона споживає всі ресурси. У нас сьогодні 80% всіх наших потужностей виробничих, ну, належить, по суті, олігархічним кланам. І тому оце треба на виборах міняти. Або гроші будуть правити країною, або ви будете правити країною. І коли у нас завжди, знаєте, на виборах була інтрига, хто переможе, проросійський кандидат в президенти, да, чи прозахідний кандидат в президенти. Сьогодні інтрига зовсім інша. Сьогодні інтрига така, або єдиний кандидат від олігархії, і сам олігарх переможе, і вони збережуть всю свою владу, всі впливи, або переможе демократична команда, і я готова її очолити. Це протистояння – це не протистояння людей і не протистояння кандидатів. Це протистояння справжніх змін і збереження олігархії. Будьте дуже уважні. Зараз вирішується доля України. Не допустіть, щоб було так, як після помаранчевої революції. Кучма пішов, а вся оця грибниця олігархічних метастазних зв'язків, вона вся залишилась. І сьогодні ви не відчуваєте ж змін, правильно? Тому що вони всі на місцях. От я маю намір, і я твердо знаю, як це зробити, олігархію в нашій країні практично ліквідувати. І замінити її просто великим бізнесом, який буде працювати на загальних правилах, в загальній системі законів і платити податки. Бюджет, якщо ми ліквідуємо олігархію, буде мінімум в 2 рази більший, тому що вони не будуть брати з бюджету і будуть платити в бюджет. І тоді ми побачимо і рішення багатьох питань. Крім того, поки клани правлять країною, зростання малого середнього бізнесу неможливо. Вони монополіями просто давлять все живе. Не піднімуться ці бізнесмени малі. І банки, які їм належать, не дадуть кредит під 8-9-10%, а будуть давати під 25 і більше відсотків кредит. І з цим бізнес малий не живе. Тому давайте зробимо зараз головне. Встановимо демократію в країні і ліквідуємо такий державний устрій, як кланова олігархічна система в країні. Я готова це зробити разом з усіма українцями. Ви згадали про демократичну команду. Чи є у вас конкретні кандидати на посади, які відносяться нині до квоти президента? Чи готові ви їх назвати? Ви маєте на увазі після перемоги? Так, після перемоги. Ну, я можу вам сказати, що я ніколи на посаді президента не буду займатися оцим самовправством. Я вважаю, що гідний президент країни для того, щоб призначити правильно міністра оборони, генерального прокурора, міністра закордонних справ, а це все права президента, він мусить зібрати інтелектуальне, патріотичне середовище України на кожну тему, про яку ми будемо говорити. І не президент мусить витягати з кишені кандидатуру якогось прокурора, да, якого не знає країна, не довіряє, не розуміє. А це тільки дискусії, консультації, отримати від країни ті прізвища, яким країна довіряє, які є фахівцями, які не є, ну знаєте, просто популярними людьми, а ті, які будуть технократами, моральними людьми, порядними, і ті, які країна буде розуміти. Я сама призначати нікого не буду. Я буду вести діалог з країною. Як швидко, на вашу думку, повинні відбутися вибори до Верховної Ради? Чи зможе новообраний президент працювати з цим складом парламенту? Я вважаю, що мусить бути оновлено в країні все. В парламенті реально осіла вся кланова система. І коли ми говоримо, заберемо повноваження у президента, передамо парламенту, то майте на увазі, що олігархію, як правило, трохи стримував кожен президент. Ну, своїми амбіціями і своїми планами заробити гроші, вибачте. Ну, такі були у нас президенти. Сьогодні олігархія вільна. Вона гуляє по країні, як хоче. Вона в парламенті собі формує свої фракції із залишків тих монстрів, які в парламенті представляли партію регіонів.
Сьогодні це практично, знаєте, така велика площадка для заробляння грошей на можливостях держави, країни, кожної людини. Тому, безумовно, оновлення потрібне. Але оновлення справжнє. Не фікція, яка десь там якийсь демократичний фасад виставить, а за демократичним фасадом оце все неподобство. Я цього не дозволю в країні зробити. Ще одне запитання. Багато ходить розмова про те, що варто було б за нинішніх умов провести вибори президента в один тур. Лунають заклики, аби кандидати демократичного спрямування між собою визначилися, домовилися, хтось відмовився від подальших перегонів і підтримав свого конкурента. Як ви ставитесь до таких закликів? Ну, тут я хочу звернутися до всіх, хто мене зараз чує. Я просто скажу зараз дуже важливі слова. Це неправда, що сьогодні головні конкуренти, які йдуть на президентські вибори, всі демократи. Я впевнено вам говорю, і це не емоції, це факти, з якими ви можете сьогодні познайомитися в інтернеті. Сьогодні іде олігарх, який підтриманий всіма олігархами країни, і який, по суті, іде зберігати всю стару систему. Це не демократ. Це велика, потужна технологія, яка зараз може привести до влади всю стару систему. Я хочу сказати, що я без будь-якої агресії хочу сказати вам факти. Петро Олексійович Порошенко домовився з Фірташем Бойко Льовочкіним. Це корупційне серце родини Януковича. І коли вся країна спостерігала за тим, як іде президентська кампанія, Петро Порошенко поїхав в Відень. Це зафіксували практично всі засоби масової інформації Австрії. Тобто вони цю зустріч зафіксували. І в той час, коли Фірташ був заарештований на запрошення, верніше, на замовлення ФБР, і коли за нього заплатили 125 мільйонів євро застави, а це все документально підтверджені факти, і коли його випустили під домашній арешт, Віталій Кличко і Петро Порошенко приїхали туди на зустріч, це зафіксували засоби масової інформації Австрії, і після того вони домовилися, і Кличко за проханням Фірташа підтримав Порошенка. Я не хочу, щоб склалося у вас враження, що це якісь протистояння в демократичному секторі. Це категорично не демократичний сектор. Повірте моєму досвіду, моєму знанню інформації і моїй оцінці цієї ситуації. Або ви потрапите знову на цей гачок, як в 2004 році, і вами знову будуть правити любі друзі, або ми з вами будуємо нову Україну. Я знаю, що через свої засоби масової інформації вони намагаються зруйнувати остаточно мій авторитет в країні. Я знаю, що вони останні роки предметно проти мене працюють. Це викликало у певної частини людей недовіру, розчарування. Але або ми не слухаємо цю пропаганду, тому що всі канали телебачення без виключення належать олігархії. Немає вільних каналів сьогодні. Я не хочу перераховувати власників, ви самі їх знаєте. Або ми слухаємо цю пропаганду, або ми будуємо Україну. Ми будуємо Україну. І ще одне дуже важливе ризикований факт, обставини. Після зустрічі з Фірташем кондитерські заводи Петра Олексійовича, які працюють в Росії, які були заблоковані, після цієї зустрічі розблоковані. Відкрити інтернет, подивіться, ця інформація вся є. Це означає, що коли у всіх інших українських виробників все заблоковано, все паралізовано, і Росія знищує цей бізнес, чомусь для однієї людини цей бізнес розблокували, відкрили і дали право нормально заробляти гроші. Я просто не хочу, щоб у нас в країні була ще одна п'ята колона. Тому аналізуйте ситуацію і зробіть так, щоб у нас більше не було третьої, четвертої, п'ятої революції і щоб не було так, як після Помаранчевої, коли всі пішли з Майдана, а клани залишились правити країною. Вже відбулося жеребкування на телевізійні дебати. Ви задоволені своїм опонентом чи ні? Чи хотіли, можливо, інше? Ну, ви знаєте, що я відмовилася від будь-якої реклами, як кандидат в президенти, тому що я вважаю це обманом людей просто. Ви знаєте, коли вам показують всі ці рекламні ролики, всі ці прекрасні великі плакати, які розвішані по всій країні, а за тим ви не бачите людину.
Ви не бачите, чим вона думає, як вона думає, які у неї стратегії, яка життєва позиція. І тому я запропонувала всім кандидатам в президенти відмовитися від цієї фальшивої реклами і перейти до телевізійних дебатів. Люди мусять побачити дебати. І, до речі, Савік Шустер, треба віддати йому належне, він вже двічі запросив на дебати мене, Петра Олексійовича, Тегібко, Добкіна. Всі прийшли. Не прийшов тільки Петро Порошенко. Не прийшов, тому що дебати будуть важкими. Тому що є факти, які треба обговорити публічно. І треба людям сказати правду. Тому я ще раз, в тому числі через засоби масової інформації, звертаюся до Петра Олексійовича. Я запрошую його на відкриті дебати на будь-якому каналі телебачення, включаючи п'ятий канал, який йому належить, в будь-якому форматі, але дебати мусять пройти. Люди мусять почути дискусію політиків, а не побачити фальшиві обличчя на плакатах. Тому я за дебати. Наш час закінчується. Останнє запитання, таке традиційно до кандидата в президенти, власне, резюмуючи все сказане. В разі перемоги на виборах президента, якими першими кроками будуть, що ви будете робити, прийшовши в цей кабінет найвищу, на найвищу посаду в державі? Ну, знаєте, перше, що я зроблю, перший указ, який буде виданий, це присвоєння героїв Україні нашій Небесній Сотні, нашим загиблим синам і донькам України, які відкрили нам другий шанс оновити країну, побудувати її так, як хоче кожен з вас. Я вважаю, що ми зобов'язані поміняти взагалі все, що пов'язано з нагородженням людей героям, званням Героя України. Ви знаєте, що досі в Україні нагороджують зіркою. Зірка Героя України. Яка зірка? Нам потрібно новий відлік відкрити. Нам потрібно зірку замінити на тризуб і почати нову історію Героїв України. І саме Небесна Сотня, і ті люди, які зараз загинули на східних кордонах України, захищаючи від окупантів Україну, вони мусять стати першими героями і задати ту високу планку любові до України, патріотизму, відданості, жертовності, яку потім треба буде продовжувати цілими поколіннями. А ті героїв, які отримували ці зірки за 5 мільйонів доларів, наприклад, при минулих президентах, і чіпляли собі цю бюджетерію політичну, як сказала Ліна Костенко, оцього недопустимо. Тому мій перший указ буде про тих героїв, яким ми всі зобов'язані своїм майбутнім життям. А я думаю, далі, що буде робити президент, він мусить побудувати моральну владу. Він мусить просто усвідомити, що якщо влада знову буде аморальна, корумпована, політично залежна від кланів, якщо знову будуть подвійні стандарти, то побудувати країну неможливо. І тому не суть в тому, які перші реформи будуть зроблені, які другі. Вони будуть зроблені, тому що невідворотно треба реформувати країну. А ось моральну планку треба буде задати в політиці саме президенту. Духовну лінію, під яку мусить бути підтягнута вся країна, мусить задати якраз лідер нації, який стане президентом. Я саме так бачу роль президента. А реформи – це вже наслідки того, що буде побудована моральна влада. І ще одне, що точно я буду робити як новий президент країни. Я дам принципово нові дієві інструменти, повноваження, права кожній людині. Я вас поміняю місцями. Ви будете управляти чиновниками, політиками, депутатами, а не вони вами. Я знаю, як це зробити, і ці закони вже знаходяться в парламенті. За них сьогодні не голосують, тому що бояться справжньої влади людей. Але після виборів президента я примушу їх проголосувати за ці закони, тому що вони потрібні просто. Що ж, я вам дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, з нами був кандидат в президенти України Юлія Тимошенко. Дуже дякую за право поговорити з людьми. Я всім вам дякую за те, що ви мене послухали. До перемоги, до зустрічі в новій Україні. До побачення і хай щастить.